Безліч питань, відчай, непорозуміння, але усе це можна подолати. І до нашої студії ми запросили саме тих людей, які цими займаються. Долають труднощі. Це Роман Кандибур, співзасновник громадської організації «Сила майбутнього», психотерапевт-перформер, і Марина Журавська, координаторка громадської організації «Сила майбутнього» в напрямку роботи з переселенцями «Контактую» і перформерка. Дуже раді, що ви прийшли до нашої студії. Дякую, знаємо, що завжди на позитиві. Да, знаєте, що треба робити в будь-якій ситуації. І ось саме така ваша діяльність дуже активна, суспільна, вона допомогла і допомагає зараз людям, які приїхали і поки що не відчувають під ногами опори. А це дуже важливо. Ось як ваша робота проходить, з чим ви зіштовхнулися, чи були якісь труднощі. І, можливо, є такі поради, які допомогли би зараз усім. Тут зараз ми не будемо говорити лише про переселенців, адже важко всім, мабуть. Звичайно. Так? Да. Ні, ну, повномасштабне вторгнення, ну, це кризова ситуація, це шок. Багато компаній, команд, спільнот зруйнувалися. І, ну, це нормальна історія. Тобто так працює кризові стани, що ми, ну, знаходимося в напруженні, нам важко бути в невизначеності. Да? Люди – це такі істоти, яким хочеться все контролювати, щоб все було передбачувано. От. Ну і саме наша діяльність, ну, там, завдяки тому, що ми займаємося плейбек-театром, да? Це такий соціальний театр імпровізації, яка його ідея саме через імпровізацію і особистісні історії допомогти людям і спільнотам поєднатися, бути в контакті. Да? Тобто, і це найголовніше насамперед. Тобто, те, що ми робимо і з переселенцями, і з містянами, ну, так, наша така візія, мета, місія, це саме відновлювання контактів. Тобто це найважливіше, ну, тобто навіть є такий термін, як соціальний капітал. Тобто це не гроші, це не будівлі, це не автівки, це саме зв'язки. Тобто, і це найважливіше. А ми, знаєте, якийсь час так і було. Тільки на зв'язках усе і трималося. Ну, потім ми вже відійшли трошки від таких от, ну, дуже міцних, скажімо, зв'язків. Сусіди не знають, наприклад, один одного. І ми на роботі поспілкувалися і пішли. Тобто, можливо, це питання потрібно піднімати і дивитись на нього трошки інакше. От як ви думаєте? Ми це питання підіймаємо в плейбек-театрі вже більше 13 років. Скільки у нас є плейбек-театр в Дніпрі. І це основа наших проєктів зараз, тому що плейбек-театр – це саме про розбудову спільнот, про те, щоб відчувати себе у своєму племені і розуміти, що поряд з тобою є люди, які з тобою на одній хвилі, що вони теж відчувають ті ж самі почуття, що й ти, що ти не один. І, напевне, наша найбільша якась трудність, з якою ми зіштовхнулися після 24 лютого, це самотність. Самотність тих, хто поїхав, самотність тих, хто лишився, самотність тих, хто потрапив в зовсім інший простір. І з цим саме ми стикнулися і почали з цим працювати, і намагалися саме це, і намагаємося відновити оце відчуття, що я не самотній, поряд зі мною є люди, і мені є з ким бути поряд. А як його поновлювати, оцей соціальний капітал? Він взагалі повинен, мабуть, все одно ж нарощуватись якось. Ну, звичайно, так? Звичайно. Ні, ну, насамперед, от ви казали, що ми не знаємо сусідів, коли люди розчищали бомбосховище, ми всі познайомилися. Це було, так, да, оце перші місяці війни, вони насамперед і була оця от ідея єдиної нації, да, що ми так... Врятуватися ж треба, да, було. Врятуватися, так. Ми почали шукати, ну, так, у нас був сильний такий вплив пандемії, да, тобто у нас нам так пощастило, да? Одна криза за іншою. Ну, так, коли, і вони, да, ж одна, ну, так, да, зовсім не схожа на іншу. Да, тобто тут там навпаки, ми, да, там, так, там, тут дистанція, а тут навпаки так треба. Да? От, і, да, і це от, такі два великих протилежних таких меседжа, виклики. От, ну, і, ми зараз працюємо за ізраїльським протоколом, він називається «Неперервність життя». Ідея в тому, щоб, ну, стосунки потребують вибудовування, да, цього соціального капіталу, потребують регулярного контакту. Тобто недостатньо просто там з кимось зустрітися, поздоровкатися, сказати ім'я. Нам цього недостатньо. Тобто потрібна якась сумісна дія. Да? Тобто тому саме от в проєкті «Контакту» для переселенців і містян, які ми робимо, у нас кожен тиждень є йога, є танці, є спів, є там барабани, є кар'єрне консультування, да? Є хендмейд. Тобто є якась сумісна діяльність. Да? Тобто багато людей відновлювали свій соціальний капітал завдяки волонтерському руху. Да? Тобто волонтерство було таким от
як ну таке рятуюча така діяльність, да? Тобто ми плетемо сітки, да, і разом спілкуємося, разом, співаємо, там, щось там, якісь плітки, щось розповідаємо. Ну, тобто, да, тобто, і це є ну, бути людиною, це є бути українцем. Тобто, з одного боку, шукати підтримку, да, надавати її іншому. Да, тобто, є таке правило, правило десантника. Да, тобто, що коли ти там десантники біжуть великий такий марш-бросок, там, щоб отримати берет, да? Якщо тобі дуже важко, і ти розумієш, що зараз ти впадеш, то треба знайти комусь, кому гірше за тебе, і почати йому допомагати. Mm-hmm. От, і тоді сили з'являються. Да? От, і це от ідея, що треба змістити фокус, ну, тобто головна така ідея, да? Що змістити фокус уваги з ну, особистісних проблем, з особистісного болю на проблеми і біль інших. Да? От, і почати допомагати іншим, і через це вони почнуть допомагати тебе. Ну, тобто, так, ну, та і ти будеш себе сильнішим почувати, так? Так? Ти ж так, будеш так, тоді вже корисний, іншою людиною. Да, ти корисний, ти не просто так живеш своє життя. Ну, ми ж там в тилу зараз, да? Тобто, там, сили спротиву там нас захищають, надають нам час, але в нас все одно є це провина вижившого. Да? От. І от саме це бути корисним, це одна із ідей, як розбудовувати цей соціальний капітал. Шукати тих, кому ми можемо допомогти. Шукати, як ми можемо бути корисним державі. Да? Тобто там всі ці ініціативи, онлайн-війни, там, як ми там Московію пушимо, там, розповідати про Україну, якими круті робити якісь там на захід працювати. Да? Ну і всередині, да? Тобто, це, і от це от шукати плем'я, от, як Марина сказала, да, шукати ті, хто поряд, і разом робити це. Да, і робити це регулярно. Тобто, от цим, і вибудовувати непрерывне життя і соціальний капітал. Ви знаєте, Роман, от ви пригадали про десантників, а я теж інша така історія, коли десантник вкладає парашут, який йому не дістанеться. Тобто це той парашут, який буде в іншого, в когось. Mm-hmm. І ти повинен настільки його добре вкласти, аби інший не потрапив в халепу. І от якраз така взаємовигідна ситуація, коли ти повністю довіряєш собі, як і своєму сусідові, так? Ну, як своєму побратиму. Іншого, і ось якби це працювало, це також могло би допомогти нам виживати в будь-якій ситуації. Але, на жаль, ці зв'язки у нас руйнувалися і довгий час втрачалися. І чи можна їх поновлювати? Добре, якщо сталося так, що люди, наприклад, у волонтерстві, чи десь задіяні, чи, можливо, переїхали і шукають спільноту. А якщо ні, якщо в людей десь ну, приблизно залишилось таким життя, так? То як тоді? Це важко, мабуть? Багато людей, що приїхали до Дніпра, це ми з'ясували на початку проєкту, ще в той час, коли лише за ну, своїми зусиллями волонтерськими робили заходи вже. Ті люди, що переселилися до Дніпра, вони, ті, що в шелтерах оселилися, в них вже є деяка спільнота. Ну, да, там свої, звичайно ж, складно, що в шелтерах є. Але ті люди, що живуть самі, да, що там винаймають квартиру, наприклад, вони зовсім самотні. І ми в першу чергу тоді зосередилися саме на них, для того, щоб їх витягати у цю спільноту, щоб вони отримували ресурс і теж могли далі жити, далі відчувати себе живими. І окрім наших заходів, що відбуваються, про які вже Рома сказав, дуже важливою опорою є психологічна група. У нас в проєкті, по-перше, є саме психолог, що працює професійно, це Ніна Горбунова. Також всі тренери мають психологічний бекграунд, освіту. Тобто це не просто люди, які проводять просто там якийсь гурток хендмейду. Всі заняття, вони направлені на те, щоб покращити психоемоційний стан учасників проєкту. Це дуже високий рівень, ви так взяли для себе, тобто запрошувати фахівців, які будуть розуміти ситуацію і будуть вже читати, що відбувається з тією людиною. Ну, так? Ми не стільки про те, щоб лікувати когось, да? Тобто, тому що ну, ми так, якщо з точки зору медицини, ми всі хворі, так? Тому що, ну, це, звичайно, ми всі так. Травмовані це, війною, так. От, але це більше про емпатію, що да? Тобто, угу. От, цей психологічний бекграунд, я можу відчути твої емоції, да, я можу усвідомлювати власні емоції, да, і ми можемо ну, з цим щось робити, да, якось обмінюватись хоча б. Да, бути почутим, да, це дуже важлива історія. Да, і, ну, і це най, ну, найгірше, що от, цей сценарій, про який ти кажеш, що це коли я сам, я ну, якби не знайшов себе ні в волонтерстві, ні де що, я там закрився в свій таким, да, от в ракушці
От, і що тут робити? Ну, треба робити крок назовні. Тобто ця бульбашка, ну, тобто Фейсбук не врятує, тобто Інстаграм не врятує, це віртуальна діяльність, ну, там теж можна чого багато там отримати, да, яких, нашкодити навіть. Да, нашкодити, краще ворогу, да. Бо там є така от дофамінова історія, ой, мені полайкали, кльово-кльово, да. От, але насамперед, ну, є тіло фізично, там нам потрібно контактувати, нам потрібно обійматися, да, тобто там Вірджинія Сатір каже, що людині, щоб виживати, потрібно 4 обійми, щоб бути в нормі 8 обіймів на день, да, щоб розвиватися, потрібно 16 обіймів. Ну, це наше тіло, фізіологія, да. От, і потрібно виходити назовні, шукати своє плем'я, тобто треба з ким, ну, можна обійнятися, та, так? І це та може справді бути, да, зустрічатися, це може з живими людьми. Да, так, і це може бути будь-що, насамперед. Тобто це може бути сальса, бачата, чи от ми тільки у нас презентації, там центр, це теж ВПО з Тереська, вони організували, тобто, центр підтримки підприємців, да, чи розпочати свою власну справу, не знаю, там кав'ярні, булочки, да, тобто, це робити економіку краще, да, для України це важливо. Але підприємництво – це теж про можливість взаємодіяти з іншими людьми. Тобто бути підприємцем – це бути в контакті з іншими. Да, тобто от ризик, сміливість і от витягати себе ось цього депресивного стану, тобто це прям, ну, як ліки. Тобто одна із головних таких проблем депресії в тому, що я закуклююсь і там і все. Да? А тут, ну, треба просто сказати, так, сьогодні я виходжу там, йду в театр, не знаю, я сьогодні йду там на якийсь там воркшоп, я сьогодні йду там діяти, так, рухатись, постійно, щоб відчувати себе живим. Да, і тут, ну, і от, ну, так, да, зараз сьогодні 401 день війни, да, тобто, і от є така от історія, що нібито ми встали вже на якісь рейки, і якось воно вже там адаптувалося, але насамперед, ну, війна не скінчилася, вона буде ще довгою, і такою країна, як була, не стане. Тобто це все скінчилося. Нам треба вибудовувати. Тобто у нас є відповідальність перед державою, нацією, яка вона є зараз, і перед наступними поколіннями. Тобто, і тут, ну, для мене це теж така от ідея. Тобто іноді мені, ну, знаєш, там соромно, я там трошечки там ніяковію, то як я підійду познайомлюсь. А якщо я розумію, що це корисно ще комусь, ну, що це не тільки для мене, що я, ну, це діяльність про щось більше, ніж я, то ці почуття легко подолати. Тобто це от йти до незнайомих людей і створювати зв'язки, якщо ти розумієш, що це не тільки про мене, а це ще про спільноту, про країну. Ну і треба ж мати, мабуть, досвід. Тобто, якщо ти до одного підійдеш і, можливо, він буде невдалим, то це якось і вплине на наступне. Так, а якщо їх буде багато, ну там 10, 20, 30, 40, вже не будеш помічати, де добре було, де погано, вже все буде працювати само по собі. Ну, можливо, не, ну, знаю. Так, треба зрозуміти, треба просто обрати таку людину, де буде нормальний досвід. Так, хоча б так, звичайно. Ну і є ж там, ну, зараз багато там різні ігри, там трансформаційні ігри, там різні, ну, тобто відновлюються, таке соціальне життя відновлюється потихеньку, так, є сирени, є тривоги, але, ну, можна шукати простори, де можливо знайти цей зв'язок, да, тобто, і шукати. І зараз, ну, супер, тобто, чим криза корисна насамперед, це можливість вибудувати щось нове. Тобто, тому що старе вже відійшло, і воно ніколи не повернеться, це треба зрозуміти. От. Але це час навчатися, час створювати нові зв'язки, час вибудовувати нових себе. От. І, ну, це найкращий час, ніж коли-небудь. Ну, бачите, як можна те, що погане, перетворити на дуже класне. І якби ми зараз думали всі так, то я думаю, що депресії пішли б самі по собі. От вони просто не виникали вже, тому що людина розуміла, що треба стільки з роботи переробити, не до депресії було б. Ну, тут, знаєш, тут ще про те, що, ну, це як ми казали, що це про, ну, якщо мені погано, це теж нормально. Ну, тобто не треба себе гнобити за те, що я там погано, ну, це війна. Ну, тобто, у нас повномасштабне вторгнення, могутній ворог, з яким ще боротися. Да? Тобто, є, може бути ці от гойдалки. Тобто, і це теж окей. Тобто, там шпиняти себе якось там, що ось мені знов погано, я знов тут. Ну, так буває, але я щось з цим можу робити. Да? Я думаю, що в цьому питанні теж важливо підтримка спільноти, бо ми теж наголошуємо на тому, що ти зараз кажеш, Рома. І це нормально на тренінг прийти там суботньою, да?
поганим. Так, і це нормально. Невдалим. Да, да, да. Так, і так далі. Наші учасники знають, що їх сприймуть в поганому настрої. Так бува. Людина може бути в депресивному стані, людина може бути незадоволена собою, там, днем, поганий день просто. Ну, так бува. Це не означає, що не треба нікуди йти спілкуватися. Ви знаєте, ну насправді стільки вже ви таких зачіпок дали зараз для тих, хто нас почув, зараз дивиться. А все ж багато хто готується до ще гіршого. І ну не знаємо ми, що буде. Але все ж воно лякає. Оте майбутнє. Як, мабуть, це останнє буде питання, ось з приводу того, як не просто втриматися, а бути кращим навіть у тому, що може бути гірше. Це перше, це усвідомити. Тобто, ну, це правда, ну, у нас війна і може бути гірше. Тобто, да? Тобто, як там кажуть там різні військові аналітики, що ну, військові завжди думають про найгірші сценарії. От. Ну, зараз ми всі в якомусь сенсі військові, ну, країна у військовому стані, ми всі на військових рейках. От. І треба ну, готуватися до найгіршого, але це не значить, що ми можемо, що треба жити погано. От, треба готуватися до найгіршого, придумувати А, Б, С, Д сценарії, йти на вечірку. Ну, тобто це не значить, що ну, чи запрошувати друзів в гості, чи йти там на якісь там танці, чи йти на роботу. Да? Тобто, так, може бути гірше. Що я можу, щоб підготуватися? Хто мені допоможе? Кому я можу допомогти? Думати, ну, це про таке дорослішення, відповідальність. Тобто, ми як нація повинні дорослішати. Да? І от оцей от зв'язок, ця от, якби інвестиція в інших, да? Розбудова громадянського суспільства, це про це дорослішання. Тому що самі ми гірше сценарій не подолаємо ніколи. От. Ми можемо це подолати тільки, якщо будемо об'єднані. От. І це кращий спосіб до нього готуватися, це шукати тих, хто буде з тобою, коли буде найгірший сценарій. От і все. Ну, супер. Я коли думаю про те, що справді можуть бути гірші сценарії, думаю, ну так, можна було б впасти в депресію, нічого не робити, чекати, коли ж все це зробиться. А потім я думаю, ну якщо воно не буде гірше, що ж я оце витрачаю час, просто сиджу і думаю, що буде погано. Тому так. Треба робити. Ось так. Дуже дякую вам. Справді, найважливіше, що ми можемо зробити, це стати кращими із тої ситуації, яка є. Це вдосконалення, це розвиток, це зв'язки з нашим оточенням, знаходити своїх людей, своїх щирих, чистих, які можуть вам допомогти в будь-якій ситуації. І це, мабуть, найголовніше. Я дуже дякую вам за ті можливості, що ви надали, за ті рекомендації, цінні поради. І я дуже сподіваюся, що люди будуть ними користуватися. Дякую, це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. Дякую, що були з нами. Дивіться нас ще у Ютубі. Підписуйтесь, ставте свої коментарі, пишіть. Ми завжди будемо раді, будемо читати, що ви нам напишете. До побачення.